Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і це рубрика «Книголови», в якій будемо говорити про нові книги березня. Так, я ще досі вам про них не розповіла, і взагалі маю дуже багато відеоборгів, які буду потрішки віддавати. Ну, сьогодні поговоримо про березневі книжкові покупки, і розпочну я з книги дитячо-підліткової. Це Джей Джей Баріч «Світ суперзаврів. Райські раптори». Нова серія, яка виходить в видавництві Аса, і розказує вона про світ, в якому динозаври не вимерли. Вони живуть поряд з людьми, з іншими тваринами, є цілі заврячі ферми. Хтось їх використовує по-доброму, хтось їх експлуатує. І я знаю, що є діти, які просто фанатіють від теми динозаврів, але я ніколи не цікавилася цими істотами, тому не мала якихось очікувань від цієї книжки, але вона мені просто шалено сподобалася. Я в захваті від цієї історії, я в захваті від цих ілюстрацій. Книга розказує про дівчинку Беа, яка разом з бабусею і другом їхньої родини потрапляє на індонезійські острови Ару, де живуть райські суперзаври. Це заври з дуже красивим, яскравим оперенням, яке дуже цінується. Але найважливішою причиною є те, що колись на цих островах зникли батьки Беа, і тепер її бабуся надіється, що вона щось про них дізнається тут, але там вони зустрічають нових друзів, нових ворогів, багато небезпечних пригод. А от чи досягнуть мети, ми зрозуміємо, якщо прочитаємо цю книжку. А загалом сюжет такий досить передбачуваний, чим закінчиться книжка, я зрозуміла ще на початку практично. Також було декілька моментів, коли якісь небезпечні ситуації дуже легко і непередоподібно вирішувалися. Дуже було багато екшену, якихось таких геройських вчинків від персонажів, але це все можна пробачити ці книзі, тому що вона дуже цікава. В ній, як вже говорила, дуже класні ілюстрації, в них дуже гарний стиль, вони дуже пасують ці історії. І що ще цікавіше, це книга за доповненою реальністю. До неї є додаток, який ви скачуєте, і пізніше практично кожна ілюстрація в цій книзі, навіть маленька, вона оживає, а якісь з них просто зафарбовуються в якийсь колір, а якась ілюстрація починає рухатися. Тут дуже багато є звуків, які занурюють вас в цю історію, так, в атмосферу джунглів, в той момент, коли там падає дощ, коли шумить якась річка, коли реве якийсь завр. Також деякі з цих суперзаврів, вони розмальовані, і ви бачите, які вони красиві та яскраві. Є де картинки там, наприклад, рухаються, де вони просто піднімаються, як такий, знаєте, папір такий на підпорці. От, плюс в додатку є ще гра, ви вибираєте якогось персонажа, а вам даються завдання, і ви шукаєте, наприклад, якісь зображення, якісь елементи якихось героїв, скануєте їх з цієї книжки і здобуваєте теж якісь певні бали. От, загалом мені дуже це сподобалося. Я десь годину просто гралася в цьому додатку, не могла від нього відлипнути, тому розумію, який захват це може викликати в дітей. І ще в цій книзі є такий нібито науковий додаток, який розказує про цих всіх заврів, про те, на які види вони поділяються, якими є їхні звички, чим вони харчуються, які їхні шлюбні ігри. Тому ви ще можете з ними ближче познайомитися. Ну і це серія, це лише перша книга. Я вже чекаю продовження, тому що історія класна, ілюстрації прекрасні, додаток мені дуже сподобався. От, тому дивовижно, але динозаври мені зайшли, і я з радістю продовжу це таке пригодницьке читання. Далі комікс від українських авторів, це Ярослав Світ та Тарас Ярмус, «Троє проти зла», частина перша. Я вже вам колись цей комікс показувала, але вийшло оновлене видання у видавництві Абоба Галамага. Тут збільшений формат, тут нова кольористика, тут набагато якісніший друк, тут нове редагування тексту, він місцями трошечки по-іншому скомпонований, і тут є 25 нових сторінок цієї історії, від чого вона стала тільки набагато кращою. Загалом книга розказує про двох хлопців з Сихова. Це Антон та Орест, які потрапляють в паралельний світ, тому що шукають свого друга Ромка. Цей світ – це така собі суміш різноманітних казок. Тут дуже багато гумору, і хоча такий, знаєте, легкий, простий, десь навіть мультяшний стиль, але мені цей комікс дуже подобається. Я його вкотре перечитала, посміялася, тому вам теж дуже рекомендую, тому що саме це оновлене видання, воно шикарне просто. Молодці, що це зробили, і я вже дуже чекаю продовження другої частини, яку я читала теж в старому виданні, але чекаю оновлене, і нарешті третьої частини цього коміксу, тому що хочеться знати, чим історія закінчилася. Далі будуть книги, які ми придбали ще на виставці, яка була присвячена Лесі Українці. Це, здається, було просто вже 100 років тому, але ну от, тільки тепер розказую. По-перше, це така собі буклет-брошура «Лесі Українка 150 імен». Це каталог цієї виставки. Тут є такі найважливіші тексти, є хронологія її життя, є декілька якихось фотографій, зображень, картин, які були на виставці, і оці супровідні тексти, які, знову ж таки, там були. Про саму виставку мої враження досить такі неоднозначні, тому що щось мені сподобалося, а щось було досить таким очевидним. Так, дуже було багато про біографію Лесі Українки, про те, що вона взагалі була людиною, і, ну, так, треба декому ще це пояснити, тому що ми її сприймаємо таку собі, знову ж таки, хвору ефемерну дівчинку, але, з іншого боку, не вистачило якоїсь такої глибшої рецепції цього образу.
образу, так, якогось звернення до її творчості, тому що про творчість майже не говорилось на цій виставці. Ну і знову, у мене дуже багато було претензій до цього мистецького проєкту, який був, виявляється, там зліплений на колінках за місяць часу. От, але на пам'ять маємо все одно цей буклетик. І також ми придбали ще таку графіку ювілейну. У мене є значок з Лесею Українкою і така деяка ще інша сувенірка. А також придбала там книжечку. Це Леся Українка у світі перекладу. Вибрані переклади європейськими мовами. Тут є як такий науковий так коментар, якісь статті про переклади Лесі Українки, так і, власне, самі тексти, які можна порівнювати з оригіналом і досліджувати цю іпостась так творчості Лесі Українки. Далі книги, які також були придбані на виставці, але вже не стосуються Лесі Українки. Просто там була розкладка видавництва Кліо. І перша книжка – це Алла Горська «Спалах перед світанком». Книга, яка розказує про життя цієї дивовижної художниці, представниці шістдесятництва, яка боролася проти радянського режиму і постраждала за це. Тут є багато фотографій з родинного архіву, тут є її роботи, і тут є розповідь про її життя та про її творчість. Дуже мене цікавиться художниця, цікавиться постать, тому з радістю буду читати та гортати цю книжечку. Далі збірка «Малі українські діарії 17-18 століття». Це дуже давній щоденник, який дійшов до нашого часу, який розказують про якісь історичні так події, які належать якимось, знову ж таки, історичним постатям. Дуже люблю взагалі щоденниковий жанр, а такого часу тим більше, тому з радістю почитаю, погортаю цю книжечку. І в нас з цієї серії є ще ці малі літописи з різних міст. І далі двохтомник, він дуже велетенський, показую по одній книзі. Перший том – це «Доба гетьмана Івана Мазепи в документах». Тут, власне, універсали самого Мазепи, якісь накази, листи, спогади того часу, твори того часу, різноманітні документи, які, власне, розказують так про ту добу і про цю постать. І друга книжка – це «Військові кампанії доби гетьмана Івана Мазепи в документах». Знову ж таки, дуже багато універсалів, наказів, листів, спогадів, щоденників і ще багато-багато всього іншого. Така класна книжка, гарно упорядкована, з науковим коментарем. От тому частково можна гортати і щось цікаве для себе дізнаватися про ті роки. Ось такі дуже великі. Наступна – це Світлана Флис, «Духовна святиня Горян». Це про церкву Успення Престої Діви Марії в Яблуниці. Власне, про церкву, яка знаходиться в Карпатах, про її історію від першого заснування до найновіших часів, з фотографіями, з історичною так хронікою, тому цікаво дізнаватися. І ще одна книжка теж про релігійну святиню – це Олексій Кузьмук, «Межигірська старовина», нарис історії Києво-Межигірського в ім'я Преображення Господнього чоловічого монастиря в 16-18 століттях. Це той монастир, який був на місці резиденції так президентської Януковича. Він був зруйнований в 30-х роках більшовиками, але мав дуже довгу історію. Власне, збереглися якісь рукописи, збереглися якісь уривки так експонатів, збереглися за частково бібліотека його або повністю, яку там віднайшли. І ця книга якраз розказує про це все, про цю історію, подає якісь списки, акти і так далі. Тому теж цікаво про те, що було нами втрачено, дізнаватися хоча б в такий спосіб. Далі книга, яку я придбала, «Ви моя книжкова полиця», це Лія Прайс. Про що ми говоримо, коли говоримо про книжки? Така гарна серія від Якабу Паблішинг, і розказується книжка про історію читання і про те, яке у нього може бути майбутнє. Тому що роками тривають розмови про те, що книга уже відживає своє, що ми тепер по-іншому сприймаємо інформацію з інших джерел і черпаємо, і що книга не є такими вже актуальними в нашому сучасному житті, але чи так це? Про це розмірковує авторка в цій книзі, дуже я її хотіла прочитати, але почав чоловік і сказав, що така не дуже вона цікава, мало якихось оригінальних думок, але тим не менше все одно буду з нею знайомитись, тому що читання і книги – це дуже важлива частинка мого життя. Наступна книжка – це Джон Темплтон «Всесвітні закони життя. 200 вічних духовних принципів». Це апріорі та їхня серія «Споконвічна мудрість». Автором цієї книжки є філантроп, бізнесмен, людина, яка дуже багато пожертвувала на потреби науки та релігії. Він сам був християнином, але книга говорить не тільки про релігію, а тут більше про філософію та про психологію. Він дуже багато цитує різних авторів різного часу, різного віросповідання. І ці всі свої принципи, так, які він взяв з власного досвіду, з досвіду своїх знайомих, з досвіду якихось відомих людей, він поділив на такі собі уроки, так, на декілька тижнів. Кожен тиждень має в собі 5 законів, які він їх пояснює, дуже багато там що когось цитує, розказує, можливо, якісь
якісь історії. Пізніше також в кінці тих 5 днів є якісь практичні поради або якісь практичні завдання, які ви можете зробити і втілити ці закони в життя. І загалом деякі речі там повторюються, наприклад, про те, що треба ставити чіткі цілі, про те, що треба пробачати, про значення любові в нашому житті, про значення віддавання так і якоїсь благодійності. От, але все одно він це пояснює так з різних боків, з різними цитатами, з різними історіями, і це трішки так впливає на тебе. А я зараз читаю цю книжку в інстаграмі і кожного тижня звітую так про якісь цитати, які мене найбільше вразили, про якісь осяяння, які отримала, так і загалом про те, як вона впливає на якісь зміни в моєму житті, тому що зараз дуже потребую щось такого духовно-філософського, і книга просто ідеально мені підійшла. А є багато речей, які нібито очевидні, які я 100 років знала, так, але якось не дотримувалася або менше не звертала свою увагу, тому зараз вона мені допомагає якось нагадати про ці, з одного боку, прості, а з другого боку, такі складні істини. А тому, якщо шукаєте чогось такого, якогось такого вказівника, так, то можу вам цю книжку рекомендувати. Вона як певний такий навчальний посібник, і збірка дуже багатьох класних цитат. Далі буде трьохтомник, спробую вам його показати. Це ось така історія релігій. Автором його є Олег Шепетяк, це видавництво «Місіонер», і це підручники, які розказують про всі релігії світу, про найдавніші, про різні міфології, про найбільші так релігії сучасні світу, це іслам, християнство і так далі. Тому дуже багато цікавої інформації, теж ми так гортали, читали, мені, в принципі, подобається про інші релігії дізнаватися і так само більше знати, наприклад, про історію християнства, тому що тут багато є про різні течії, про протестантизм і так далі. Тому будемо потрішки з цим всім знайомитися. Далі книги, які замовляв чоловік, тому що це зараз його цікавить. Перше – це «Праці Центру пам'яткознавства». Книга, яка, власне, розказує про пам'яткознавство, про охорону спадщини культурної. І тут є різні статті на різну тематику і по музеях, і по архітектурі, і по якихось окремих артефактах, про те, як їх зберігати, про історію цього всього, про історію цієї науки. Зараз це його цікавить. І ще одна книжка – це теж такий собі підручник «Основи пам'яткознавства». Розказано про те, що це така за наука, що вона досліджує, які її завдання, і, власне, про якісь основні так постулати цієї науки. Чомусь чоловіка дуже багато претензій до цієї книжки, а ще більше до української науки, я його дуже добре розумію, тому що наш спосіб описувати якісь речі, робити його нібито структуровано, насправді просто забивати так все якимись словами, які не мають під собою ніякого якогось реального підґрунтя. От, він дуже прикрий, дуже багато посилань все-таки на російськомовні якісь ресурси або на українські, тому що наші науковці дуже мало користуються так якимись набутками англомовного світу. І там ще багато різних інших претензій, але загалом цікаво для певної сфери так наших зацікавлень, тому будемо потрішки читати. Далі дуже цікава книжка – це «Фольклор українців півночі Молдови». Книга, яка містить в собі результат експедицій в ці регіони, де проживають українці. Тут записані різні пісні, календарно-обрядові, якісь родинні, якісь приспівки, примовки. Тут є тексти з нотами, також є фотографії, також є науковий супровід до цих всіх пісень. І пояснення про те, якими є пісні цього регіону, як вони пов'язані з українським фольклором і які вони мають свої рідні особливості. Як на мене, дуже цікаво про таке дізнаватися, тому що я взагалі не дуже уявляла так, що в Молдові є така велика українська діаспора. А наступна книжка, я про неї вам розказувала, тому що ми про неї разом говорили з паном Олександром Савчуком. Це Стефан Таранушенко «Знищені шедеври української дерев'яної сакральної архітектури». Книга теж з доповненою реальністю, в якій ці всі церкви оживають, де їх можна подивитися з різних сторін при різному освітленні. І книга розказує про 5 дуже красивих церков, які були знищені в 30-ті роки радянською владою. Тут їхня історія, тут опис того, як вони виглядали, їхніх розмірів, їхніх пропорцій, якихось цікавих історій створення. Стефан Таранушенко дуже багато часу свого присвятив збереженню пам'яток і архітектури, і взагалі культури. Писав про це багато робіт, у нього є велика праця, де він описав майже 200 таких церков. Тут зібрані найкращі, знову ж таки, дуже багато гарних фотографій і доповнена реальність, так, коли можна побачити ці всі 3D-моделі. І рекомендую нашу розмову з паном Олександром, інтерв'ю. Залишимо посилання в інфобоксі. І ще одна книжечка від цього видавництва. Це Ірина Ходак, «Людський заробіток», Данило Щербаківський, «Сильвета українського мистецтвознавця». Данило Щербаківський – це
дуже відомий мистецтвознавець та музеєзнавець, людина, яка дуже багато зробила для української культури і для музейництва, і для дослідження якогось мистецтва українського. І тут дослідниця якраз розказує про його біографію, про його життя і також про його дослідження, про те, що він вивчав, як він це описував, так, про якісь його експедиції, про якісь його найважливіші праці. Теж дуже багато інформації, дуже багато ілюстрацій. Така серйозна книга дослідження, тому з радістю будемо її читати. А далі трошечки букіністики. Це така собі збірка, двохтомник, «Українські гуманісти епохи відродження, антологія». Це, власне, філософські книги, історичні книги, якісь такі майже художні книги, які так розказують про той час і в яких автори того часу описують якісь свої погляди на світ. Дуже часто це були латиномовні твори, вони зараз перекладені на українську мову, але все одно їх важко читати. Але все-таки теж варто такі книжечки мати в бібліотеці, ми любимо таку історичну так літературу. І наступна, я її хотіла, шукала по книжкових барахолках, це «Еврипід. Трагедії». Теж видавництво «Основи», тут переклади Андрія Судомора та Бориса Тена. І тут є трагедії, яких в мене ще немає в українському перекладі. Далі книга, яку я вже прочитала, це Миколай Грінберг «Я звинувачую Аушвіц». Це історії нащадків тих, хто вижив під час Голокосту. Автор спілкувався з ними, це євреї Польщі, Ізраїля або ж Америки, які розказують так про те, як вони виростали в цих сім'ях тих людей, які вижили, як Голокост був присутній або ж не присутній в їхньому житті, як він повпливав на них. Тут дуже багато таких десь навіть парадоксальних думок, дуже різні ці інтерв'ю, дуже десь такі навіть дивні, можливо, як на мене. Дуже по-різному вони проговорюють цю травму, але я багато нового дізналася, і це дуже така якась людяна книжка, дуже щира книжка. Тому, направду, рекомендую. Про Голокост написано ніби багато. Я не багато читала, але знаю так, що багато. Але ця книга якась особлива, і от я дійсно можу її радити, вона не стільки страшна, скільки от багато таких питань, власне, про проживання травми вона ставить, і тому вона може бути цікава не лише людям, які якось пов'язані так з трагедією Голокосту, а які мають якісь інші родинні травми, тому що ну ви тут щось для себе можете знайти, принаймні я знайшла. Далі переходимо до художньої літератури, і перша це збірка поезії. Це Ален Ван Клостер «Прісний сир з полином», «Загублена ланка між Пітером Брейгелем старшим та Чорнобильською ядерною катастрофою в 27 віршах і 27 малюнках». Це вірші бельгійського поета. Він побував в Україні, поспілкувався з українською письменницею, яка пережила, так, постраждала від Чорнобиля. Його дуже вразила ця історія, він був в музеї Чорнобиля в Києві. І він написав вірші так про цю трагедію і також доповнив їх ілюстраціями, які перекликаються з картинами Брейгеля-старшого. От, тому має бути цікаво, в цьому виданні, окрім ілюстрацій, є переклади англійською мовою цих віршів і переклади українською мовою, які зробила Таїсія Наконечна. От, тому я поки що ніяк до цієї книжки не доберуся, взагалі мені зараз поезію трошечки важко її читати, але обов'язково це зроблю, тому що це, знаєте, така переосмислення нашої трагічної історії, а людини зі сторони, так, яка цим перейнялася, яка якось це по-своєму побачила, тому обов'язково буду читати. Далі книга, яку я чекала дуже-дуже довго, тому що це продовження фентезійної трилогії. Це Томі Адеємі «Діти помсти і чеснот», це трилогія «Спадок Оріші». Так, тому читала першу частину, вже не пам'ятаю, що там було, але це дуже такий класний фантазійний світ з африканським колоритом. Є такі молоді герої, тут є якась така певна підліткова любов, яка мені тут не дуже подобається. Але загалом саме влаштування так світу, оця вся магія, яка в ньому діє, вона мені дуже-дуже імпонує, тому з радістю буду читати те продовження. І наостанок. І наостанок буде декілька книжок від видавництва Фоліо з їхньої серії «Карта світу», на Якабу були знижки, на ці такі досить давні видання, і я якось спокусилася, придбала там декілька книг, хоча вже зарікалася це робити, і в принципі не дарма, тому що читаю зараз першу книжку, це Софі Оксанен, роман «Норма», і тут навіть не переклад, я не знаю, це не людина, це не Google, це не робот, я не знаю, хто міг настільки жахливо перекласти цю книжку, тому що навіть якщо це з російської,
якимось автоперекладачем, то і те можна було зробити краще. Тут неможливо зрозуміти, про що взагалі йде мова. А тут дуже багато русизмів, тут дуже багато якихось таких дуже дивних виразів. І я читаю, плююся, нервуюся, не знаю, навіщо я це роблю, навіщо я продовжую, тому що я читала «Собачий майданчик» собі Оксанен, і також я ще 3 книги так видані українською мовою, і хотіла якраз з ними познайомитися, але саме цей роман не рекомендую, тому що ви просто не зможете його прочитати. Розказує він про дівчину, яка, я так розумію, має певний... Не знаю, чи це якась фантазійна така, такий момент, чи щось пов'язане з якоюсь особливістю, так, її волосся дуже швидко росте, і на фоні цього розгортається така майже кримінальна історія, частково пов'язана з Україною, ну, і більше з Фінляндією. Просто Фоліо це жах якийсь видавничий, не знаю, як вони стільки років існують на цьому ринку, і дуже вже хотілося, ну, не купляти взагалі їхні книжки, але деяку класику або якихось нобелівських лауреатів не перекладають, яких більше немає українською мовою, фінською я не знаю, португальською я не знаю, якоїсь там не знаю, та англійської я не знаю по-людськи, тому немає ніби вибору читати в якомусь іншому виданні. От, але це все дуже прикро і дуже мене злить, бісить і так далі. Але ну з видавництвом неможливо розмовляти, вони нічого не чують, а їх мібруками про це розказують. Вони продовжують те саме робити, а тільки збільшують ціни на свої книжки. От тому я дуже розчарована не авторкою, не романом, а цим видавництвом. А і ще 2 книжки Софі Оксанен, їх якраз можу вам рекомендувати. Тому що тут переклад Юрія Зуба. А це дуже хороший переклад з фінської. От тому думаю, що тут має бути все в порядку. Хіба можливо там не знаю, редактори Фоліо щось зіпсували, але надіюся, що ні. А цей роман це «Коли голуби зникли». Розказує він про Естонію, тому що Софі Оксанен є напівфінкою, напівестонкою. А вона розказує про ті роки, про часи терору, про окупацію, про війну, ну і про таку от родинну пам'ять. І інший її роман «Сталінські корови». Він теж, в принципі, про це. Він про сучасну героїню, яка теж, так само, як авторка, є наполовину фінка, наполовину естонка. І про якісь, не знаю, родинні історії та таємниці. Це ті теми, які вона постійно зачіпає в своїх романах. І окрім Естонії, дуже часто так згадує Україну, тому рекомендую її. Наступний автор, він також з Фінляндії, це Міка Валтарі. Такого не буває. Це повість, яка розказує про 39-й рік, написана в 39-му році, про передвоєнну таку історію Європи. І про Фіна та Німкеню, здається, які знайомляться. І тут не названа територія, але мені вгадується Закарпаття от часу Карпатської України, тому це теж ще один фінський твір, пов'язаний з Україною. А далі книга Герти Мюллер, це нобелівська лауреатка 2009 року, «Гойдалка дихання». Це німецька письменниця, яка має румунське походження, і в своїх романах вона якраз описує життя цієї німецької меншини Румунії. А тут теж герой, якого вивозять так в 45-му році на примусові роботи в Україну, от, але він пізніше повертається назад, так розумію, в Румунію і зустрічає зовсім інший світ, а тому теж книга, яка говорить частково і про Україну. А далі Мілорад Павич, «Остання любов у Царгороді», нарешті хоч щось придбала цього автора, це той роман, про який я вам розповідала в якійсь підбірці, він пов'язаний з картами Таро, там якось так все заплутано, то дійсно є зображення цих карт, а це сербський письменник, якого я ще не читала, який пише теж, здається, в жанрі магічного реалізму, а тому буду, можливо, якось знайомитися. А далі автор, якого я вже читала, це Жозе Сарамаго «Мандрівка слона». Книга, яка розказує про те, як португальський король дарує іншому цього слона, він вирушає через там всю Європу, мандрує, багато кого бачить, крізь нього проходять якісь інші люди, інші долі, інші історії. І це така собі метафора нашого життя. Я читала цього автора «Сліпоту», мені дуже сподобалося, і читала Каїна, який не те, що не сподобався, а взагалі просто страшенно не дратував. От, але все одно автор мене цікавить, інтригує, тому читатиму далі. І остання книжка це Сол Беллоу, «Герцог». Роман розказує про героя, якого покидає дружина, і він починає шукати сенс життя, пишучи листи до різних історичних діячів, письменників живих і мертвих, якихось відомих людей, але не відсилає їх, але таким чином якось шукаючи так себе. Як на мене, це має бути дуже цікаво. Це теж американський автор єврейського походження, теж Нобелівський
Нобелівський лауреат, якого я ще поки що знову ж таки не читала, але дуже хочу. І надіюся, що тут нормальний якийсь переклад, хоча з фоліо надії мало. Ось такими були мої покупки березня. Багато цікавих, дуже різних книжок. Думаю, що скоро розкажу вам також і про покупки квітня та травня уже разом, тому що їх було небагато, особливо в травні. А поки що я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!